Вибухи, озброєні силовики та захоплена терористами будівля. Так, Запорізька служба безпеки України відпрацьовує дії у надзвичайних ситуаціях. Навчання проходили на полігоні Близнюки. Знешкодження уявних диверсантів бачила Катерина Лук'янець. Через декілька хвилин будівлю захоплять шестеро диверсантів. Для їх знешкодження буде задіяний спецпідрозділ «Альфа». Так починаються антитерористичні навчання Служби безпеки України. Терористи вже всередині. Аби зайти у будівлю та схопити злочинців, СБУ доводиться підривати вхід. Для знешкодження диверсантів штаб приймає рішення про застосування силової фази. Силовики починають обстріл. Так, спецпідрозділ «Альфа» відпрацьовує майстерність визволення заручників у надзвичайних умовах. За легендою навчань, диверсійно-розвідувальна група здійснила проникнення на одну з військових частин міста з метою пошкодження інфраструктури, комунікацій, а також здійснення диверсійного акту, як то підрив важливого об'єкта. В ході відпрацювання інформації, в ході проведення оперативно-розшукових справ диверсанти були загнані. Хід спецоперації контролюють керівники служби. Виявляють помилки, які надалі опрацьовуватимуть зі своїми підлеглими. Кажуть, такі навчання вкрай необхідні в час, коли у нашій країні проходить АТО. До того ж, Запоріжжя – прифронтова зона. Тактика спеціальної операції, яка, в принципі, к сожалению, у нас зараз є штатним явлением в плані учений, з учетом тої ситуації, яка у нас в стране сложилась. Тобто, це, по суті, как бы самопровірочне таке мероприятие, яке у нас проводиться на постійній основі. Диверсанти знешкоджені. Спецпідрозділ «Альфа» вдало провів операцію. Далі їх чекають нові навчання та ще більше фізичної підготовки. Адже правоохоронці завжди мають бути готовими стати на захист безпеки України. І у продовження теми у нашій студії Сергій Левченко, помічник начальника управління СБУ Запорізької області. Вітаю вас, пане Сергію. Добрий вечір. Отже, чи часто відбуваються такі от антитерористичні навчання, які ми бачили у сюжеті працівників СБУ? Антитерористичні навчання проводяться згідно плану управління, затвердженого на рік. Кількість таких навчань залежить від декількох факторів. Саме складність проведення навчань, об'єкт, на якому вони проводяться, тривалість їх, а також від виду проведення навчань. Під видами, розуміється, командно-штабні навчання та тактично-спеціальні навчання. Саме такі навчання проводились за організацією координаційної групи АТЦ при УСБУ в Запорізькій області з 23 по 25 травня на території Запорізької області. Що дають такі навчання? В ході проведення цих навчань вдосконалюється взаємодія між усіма суб'єктами боротьби з тероризмом. Відпрацьовуються навички практичні, визначаються проблемні питання, вирішуються шляхи їх саме вирішення для ефективної боротьби з тероризмом. І яка мета у цих всіх навчань? Мета – це практичні навички, покращення їх та вдосконалення взаємодії між суб'єктами. А чи проходять якісь сумісні навчання з іншими структурами, наприклад? Усі навчання проводяться сумісно із задіянням усіх регіональних суб'єктів боротьби з тероризмом. Це усі правоохоронні органи Запорізької області, військові підрозділи, ДСНС, а також органи влади та місцевого самоврядування. Чи вдається на таких навчаннях повністю відпрацювати якісь надзвичайні ситуації? Так. У повному обсязі, я маю на увазі. Саме навчання для цього і проводяться, щоб відпрацювати всі ці навички у разі, не дай Боже, виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, терористичної загрози чи диверсійної. Саме навчання для цього і проводяться. А яка зараз ситуація в Запорізькій області з терористичною загрозою? Хотів би нагадати нашим громадянам, що з серпня 2016 року на території Запорізької області введено в дію жовтий рівень терористичної загрози. Хочу також заспокоїти наших громадян. Служба безпеки вживає всіх заходів по недопущенню дестабілізації ситуації в регіоні. Спільно з іншими правоохоронними органами Служба безпеки України проводить комплекс превентивних заходів, направлених на
збереження спокою та миру в нашому регіоні. От жовтий рівень загрози – це що означає? Це доволі високий рівень, я так розумію? Самий високий рівень загрози – це красний. У нас попередній рівень загрози перед красним, тому що наша область, як всім відомо, прифронтова, за 200 кілометрів від нас проводяться бойові дії, тому на даний час виникла така потреба у встановленні саме жовтого рівня загрози. А у якому випадку його можуть скасувати або поставити вищий рівень загрози? Рішення про встановлення чи скасування рівня терористичної загрози приймає керівник штабу АТЦ. Приводи для встановлення, знову ж повторюсь, вказаного рівня загрози, який діє на території Запорізької області, це близькість до зони проведення антитерористичної операції. Це робиться з метою, знову ж повторюсь, для збереження миру та спокою в нашому регіоні. А чи вдавалося затримувати диверсантів у нашій області? Так, один із приклад – це співробітники управління Служби безпеки України в Запорізькій області у лютому 2015 року затримали диверсійно-розвідувальну групу, яка проникла на територію Запорізької області з метою скоєння ряду терористичних актів та диверсій. Одним із об'єктів, першим з об'єктів, вони обрали залізничну колію неподалік станції Запоріжжя 2. На їх меті було скоєння підриву залізничного полотна саме в час проходження пасажирського потягу по даній колії. Співробітники управління затримали членів диверсійної розвідувальної групи саме в момент закладки вибухового пристрою на колію. І яка подальша доля цих людей? Наприкінці квітня цього року жовтневим судом міста Запоріжжя з членом групи винесено обвинувальний вирок, згідно якого їм призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на 10 та 11 років. І ви ще хотіли зазначити якийсь номер телефону, з якого за гарячу лінію, так? Хотів би звернутися до мешканців Запорізької області з проханням правильно відноситись до дій правоохоронців, також допомагати правоохоронцям з метою недопущення дестабілізації в регіоні. Також наголошую, що в управлінні Служби безпеки України в Запорізькій області в цьому році введено в дію екстрену службу за коротким номером 1568. За даним номером громадяни можуть звернутися на умовах анонімності до управління Служби безпеки України в Запорізькій області та повідомити про факти знаходження вибухівки, зброї, підозрілих предметів, підозрілих осіб, які прибувають чи перебувають на території області, а також, якщо їм стало відомо про наявні наміри скоєння терористичних чи диверсійних актів. Дякую вам, пане Сергію, успіхів вам і до побачення. До побачення.